Сьогодні я розповім вам про принципи роботи шахтного котла, а також про типи теплообмінників, які бувають у цього котла. Котел складається з двох камер. Перша – це завантажування, куди завантажується тверде паливо. Друга камера – це теплообмінника. Процес гріння відбувається пошарово. В нижній частині завантажувальної камери у міру прогорання нижнього шару. А верхній шар дров потихеньку опускається. Завдяки цьому ми можемо отримувати безперебійний тривалий процес гріння. Між камерами знаходиться форсунка для дожигу піролізних газів, через яку полум'я та піролізні гази потрапляють в камеру теплообмінника, обвалакують сам теплообмінник і йдуть в надимохід. У шахтних котлах найпоширеніший теплообмінник – це вертикальна полиця. Отака. Він має високий коефіцієнт корисної дії, а також його дуже легко почистити від сажі та нагару. Даний теплообмінник мають усі види шахтних котлів – зубер-утилізатор, зубер, алюміній і так далі. Наступний трубчастий теплообмінник називається сотами. Він має менше ПД, ніж вище перечислений. Його теж дуже зручно чистити. Його можна почистити йоржиком. Водонаповнювальні труби таких теплообмінників зустрічаються дуже рідко. Наступний тип теплообмінника – це турболізатор. Рідкий, але є. Це металева панель, що змінюється. Його встановлюють в камеру теплообмінника для уповільнення потоку газів. Такий теплообмінник встановлюється в котлах малої потужності до 12 кВт. Коефіцієнт корисної дії цього котла нижче, ніж з вертикальною полицею. Турболізатор можна витягувати і почистити металевою щіткою від сажі та нагару. Давайте підб'ємо підсумки. При підборі опалювального котла зверніть, будь ласка, увагу на тип теплообмінника, який вам треба. Моїм фаворитом серед теплообмінників, яких легко чистити і використовувати, із великим коефіцієнтом корисної дії, це є вертикальна полиця. А ви, як вважаєте, який із цих теплообмінників краще? Напишіть про це в коментарях під цим відео.